Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вас вітає церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії на день сьогоднішній. На сторінці календаря 21 лютого 2013 року, четвер. Католицька церква Візантійського обряду сьогодні згадує пам'яттю святого великомученика Теодора Стратилата. Святий Теодор походив з міста Євхаїд, що в Малій Азії, нині це Туреччина, і був воєводою з грецької мови Стратилатом. В місті Гераклес, поблизу Чорного моря. Своїм благочестивим життям і покірливим управлінням він викликав до себе прихильність городян. Багато язичників, бачивши його добродійне життя, приймали Христову віру. Коли чутки про це дійшли до імператора Лікинія, співправителя Константина, він прибув у Гераклею і примушував Теодора поклонитися ідолам. Коли ж святий Теодор залишився непохитним, розгніваний правитель наказав жорстоко його катувати. Святого Теодора розтягнули на землі, били залізними прутами, палили вогнем і нарешті розіпнули на хресті і виколили очі. Вночі ангел з'явився мученику, зняв його з хреста і абсолютно зцілив його. На ранок слуги Лікинія, послані кинути тіло святого Теодора в море, побачивши його абсолютно здоровим, увірували в Христа. Увірувало також і багато інших язичників, що бачили Боже чудо. Дізнавшись про це, Лікиній наказав обезголовити святого Теодора в 319 році. Страждання його були описані очевидцем, його слугою і писарем Уаром. Сьогодні католицька церква Візантійського обряду також згадує особливою пам'яттю святого пророка Захарію. Захарій мав іншу назву – Захарій Серповидець. Святий пророк Захарій був сином Варахаїла з покоління Леві і жив за 460 років до народження Ісуса Христа. Захарія, ім'я якого означає «пам'ять Господня», належав до 12 малих пророків Старого Завіту. Він написав пророчу книгу, в якій передбачив покірний в'їзд Ісуса Христа до Єрусалиму, зраду Юди за 30 срібняків, пробиття цвяхами і списом, втечу учнів, переслідування церкви та поширення Христового царства по всьому світі. Пророк Захарія прославив Бога мученицькою смертю в притворі храму від рук розлючених юдеїв. Сталося це 520 року перед Різдвом Христовим. Перед смертю він сказав такі слова: «Господь бачить і буде судити». Захарію називають ще серповидцем, бо він бачив на небі серп – знак близької кари для безбожників. На літургії святого Іоанна Златоуста сьогодні читається Євангеліє від Євангеліста Марка з 12 глави з 38 по 44 стишок, в якому є такі слова. «І він говорив у своїм повчанні: «Остерігайтесь книжників, що люблять проходжуватися у довгих шатах, вітання на майданах, перші сидження в синагогах, перші місця на бенкетах, що з'їдають доми вдовині і довго моляться для виду. На них буде суворіший присуд. І сівши проти скарбоні, дивився, як народ кидає гроші у скарбоню. Чимало заможних кидали багато. І ось прийшла одна вбога вдовиця і вкинула дві лепти, тобто кодрант. І прикликавши своїх учнів, сказав їм: «Істинно кажу вам, що ота вбога вдовиця вкинула більш від усіх, які кидали у скарбоню. Усі бо кидали свого надміру, вона ж з убоства свого все, що мала, вкинула, увесь свій прожиток». Як зазвичай, всім християнам має бути відомо, що милостиня – це одна з важливих чеснот християнського життя. Але її треба добре розрізняти від підробки, особливо, коли вона спрямована до нас. Головні характеристики справжньої милостині – це, що вона має бути творена з любові, без примусу та без очікування подяки. Численні сучасні благодійні фонди у нашій країні під гаслами розвитку, сприяння, допомоги, дослідження чи імені відомих бізнесменів та політиків не творять милосердя, а радше намагаються створити імідж милосердної людини для президентів та меценатів фондів. Інша сторона милосердя, яке досить часто намагаються використати в корисливих цілях, дорікаючи християнам, це відповідальність. Християнським милосердям ми не можемо підтримувати безвідповідальність, а радше спонукати людину до дії. Хочеш уникнути критики? Нічого не роби, нічого не говори і будь ніким. Ельберт Хаббард.
Нехай з нами буде благодать, милосердя і мир від Бога Отця та від Ісуса Христа, Отцевого Сина, у правді та в любові.